Статую, яка там є до Женевого Ісус, то так
велика статуя Богородиці, вона охороняє місто. Бо вона є тим кіботом. Ця церква на місті не знаходився кіботом. Вона є тим кіботом. Вона є та, що особливо несе Ісуса. І знаєте, одна, я вчора говорив про головні ідеї Різдва. Ось, і говорив таку останню думку вчора про те, що ми всі, немовби є такі, ми всі немовби маємо готелі чи помешкання, і це наше серце. Такі питання, чи ми в нього впустимо Ісуса? От так як в Вифлеємі всі двері закривалися, вже всі мали гостей, вже всі мали паломників, нікого не було місця, і ніхто не відкрив свої двері перед Йосифом, Марією і Ісусом, який мав народитися. Ось. А ми також маємо таку хату, яку стукає Ісус і Марія. Ось. І питання, чи ми впустимо Ісуса Христа в наше серце. Це я говорив вчора. Але річ в тім, що є та, хто вже впустила в своє серце Ісуса Христа, і це Пресвята Діва Марія. Вона була першою, хто впустив Ісуса в своє серце і в своє життя. І без участі, участі Діви Марії, без її згоди, Ісус би не зміг народитися. Тому що Бог хоче прийти до нас, але Він не хоче в наше життя втручатися і входити в нього насилі. Бог не є тим, що насилі щось робить. Він хоче нашої згоди, Він хоче нашої участі, Він хоче нашої відкритості, Він хоче запрошення. І властиво, коли під час благовіщення ангел з'являється в Богородиці, він її не наказує, він її запрошує. І вона відповідає так. Це так, Богородиця, це не є тільки так особисто. Це є свого роду ніби як так від цілого людства. Тобто в особі Пресвятої Богородиці людство сказало Богові, який хоче прийти до землі, сказало так. Я Словиня Господня, нехай станеться зі мною по слову. І оскільки Богородиця слухала Слово Божого, то Слово Боже оселилося в ній для того, щоб народитися і для того, щоб знову війти в Ізраїльську землю з Єгипту, але вже не зі скрижалями завіту, а з повною своєю присутністю для того, щоб перебувати між своїм народом, а цим народом тепер не ми, християни, і залишатися в цьому народі в кіботі, в вигляді хліба і пенажа. Показує приклад. Вона є той, що представляє людство перед Богом, кажучи йому так. Тому Ісус і Син наділив його і такою великою силою, що навіть сьогодні, навіть через різні чудотворні образи, такі як навіть знаходяться в нашій церкві, Охтирська Богородиця і таких ікон, дуже багато по цьому світі, ми знаємо, творяться чудеса. Цим Господь підкреслює. Марія має особливу роль. Вона є повна благодаті. Через неї діє Божа ласка. Тому сьогодні ми вшановуємо це свято, ми вшановуємо Пресвяту Діву Богородицю в сьогоднішньому дні. І дякуємо за її так, яке під нашим імені вона сказала Богові, щоб він міг серед нас народитися. Just a few words in English, so everybody.
взаимное